Трускавці у краєзнавчому музеї нещодавно пройшла благодійна виставка-продаж картин художника-переселенця з Донеччини Володимира Яницького «Врятованим мистецтвом». Він із 2014 року допомагає ЗСУ, і сьогодні гроші від продажу його картин також йдуть на різні потреби української армії. Володимир народився і завжди жив у Кураховому, але коли після масштабного вторгнення Росії в Україну фронт став наближатися до оселі, у квітні був змушений виїхати з сім'єю на Західну Україну, на Волинь. Він зміг вивезти близько 50 своїх картин, потім близько 10 йому ще довезли волонтери. Картини вивезти було важко, бо для них майже не було місця. Але для сім'ї ці картини завжди були цінними, оскільки Володимир, який з дитинства був інвалідом по зору, писав їх, вкладаючи серце, душу, всі свої почуття у свої твори на полотні. Втрачав зір майже до нуля, але не кидав малювати. Я завжди знав, що для того, щоб бути щасливим, треба створити довкола себе та в собі порожнечу і потім наповнити її світлом, каже Володимир. Дивлячись на його картини, неможливо навіть уявити, що їх писав майже незрячий чоловік. Одна з останніх під назвою «Мотанка» уособлює образ України. Тут і сила, і гідність, і стійкість, і краса, і наше багатство. У нас буде благополуччя, і, звісно, війна закінчиться, впевнено, каже Володимир, і продовжує робити все, що може допомогти нашій армії і наблизити перемогу. Ніхто не звертає увагу, це сім'я, а не в якійсь оболочці, я не став жовто-блакитною, перебор буде. Вони все одно долітають, вижжена земля, нічого немає. І от дівчинка все одно танцює, ну, як...